Так, добрий день, з вами Мазур Ярік. Сьогодні у нас 29 вересня, погода пасмурно, хмарно, на завтра дощі передають. Хочу розказати трохи про Копанях. Товару є, як завжди, багато, зрання чуть-чуть пробочка була. Хлопці ходили, дивились і сказали ціни. Огірок просять 5. Отдача, самі знаєте, буде, якщо багато, як вчора було, буде, ну, менше. Договоряться на 5 буде. 4, знаю, здавали. 3,50 здавали вчора. Кабачок 3 просять. Капуста 2,4. Тепер пекінка 10,8. От по брокколі вчора вже 20 просили, але скинули до 15, сьогодні 15 просять. Отдача буде, звичайно, дешевша. Така сама ціна і по цвітні. Просили 15, 12-10 сьогодні. Червонокачана 8-6. Це по капусті. Картопля все ж таки від 6 до 7,50. Що на одному ряді від вагової, що в картопляному ряді. Помідор у нас червоний, тепличний від 8 до 12, рожевий до 18. Асвон сливка 6-5. Перець білозірка 10-8-5. Польот від 10 до 17 гривнів. Геркулес від 10 до 20. Гіркий від 15 до 28 гривнів. Баклажан гарний 8 просять до 5. Морква 4-4,50. Буряк 3-3,50. Цибуля 2-3. Салат на 8-5. Ялта від 12 до 22. Часник від 20 до 60 гривнів. Селера 8, порей 8-6, редис 7-5, редька 7-5. Редька, звичайно, є різна. Такі ціни сьогодні. Кукуруза ще трошки, звичайно, тримається. І 6 гарно просять, а так 5-4. Гарбуз кашовий 4, сьогодні вже 3,50, перед хлопцями здали 3,50, це ромашка. Його вчора, звичайно, багато не було. Хто має, може вести. Кавун так є від 3 до 5, диня 9-12, це вже немає його, так що багато було дині, гарбуз, кавуна, але ще показується. Слабенький кавунчик, то, звичайно, дешевше. Так само і дині, якщо вже година суха, привозять, то по гривню 50 віддавали, бачу вчора. Яблука від 8 до 14, груша від 15 до 28. Виноград від 10 до 25, слива є за 15, є за 20, різні сорти залежать. Малина 60, клубніка так само, 55-60. Укроп 30, петрушка 30, кінза 40-50, базилік 40-50, щавель 30-40, пероцибулі 40-60, салат від 40 до 60, рукола 70. Сьогодні ціни такі на Копанях. Завтра, ще раз говорю, дощ. Може трошки підніметься, може похолодає. Це я кажу по кабачку людям, тому що геть дешево, гривня вчора здавали і багато привозять додому, що огірок, що кабачки. Хоч в роздріб, звичайно, ціна набагато більша. Ну, але по Україні, я так зрозумів, що багато насадили, закуп бере там, де ближче. Це, мабуть, так і є. Ну, всім доброго дня, добре здатися.
люди, які здають. Де, якщо мало якого товару є, не знижуйте так багато. Я знаю, що брокколі довго не лежить, але хочеться, звичайно, щоб вона була дорогша. Так само і цвітна. Ексклюзив повинні свої гроші стояти, тому що семена дорогі, вирощування дороге. Воно вирощує все дороге, але так воно вже у нас є. Всім здоров'я, як завжди. До побачення. Ставимо Ярику лайк. І ще хочу, щоб писали ціни. Де хто пише, тим дякуємо.